Добрий день, з вами знову Тарас. Рубрика у нас зараз про пісні екзотичні рослини і цитрусові. Зараз ми з вами знову поговоримо про нашого банана. Пройшов вже певний період часу, відколи ми робили попереднє відео. Як ви вже бачите, от зараз ця середина квітка починає хилитися в бік, це замітно, і листки відхилятися. От вам видно на камері, має бути видно на камері ці сімечки, це майбутні банани. Вони будуть набирати цей, от це банча. Бо це всередині квітка, яка називається, це називається банч, яку потім буде зрізатися. Тут також вже є, за першим листком, так, видно. Тобто, от вона так маленько відхиляється, і звідти будуть вони, ну, будуть рости. Є декілька методів, до речі, по зрізці банчі. Дехто, якщо її не зрізати, і можна куштувати банани по очереді, так, тобто по мірі жовтіння їх, тобто пожовтіли, відірвали, з'їли. А можна зробити це слідуючим чином. Всю баншу ви обрізаєте і ставите в чорний пакет певний період часу. Вона тоді, той банан так технічна зрілість рахується, і той банан тоді потім доходить, дожовтіє. Вже тоді ви отримуєте всі банани одночасно, так? Тобто, в принципі, таке на продаж, таке і практикують більшість. Того ніби от така цікава річ. Не можна банани переливати зимою, вони практично не люблять і поливу, тому от ми трошечки перелили іменно оцю рослину і назбирали певну кількість вологи. І тут була певна така вологість в плані, тобто, скажімо так, вона не гнила, але рослина почувала себе не дуже комфортно тут. І відповідно ми зменшили поливи, і зараз рослині вже, в принципі, набагато краще. Тобто вона, можна зараз, вже от прийшла весна, оприскувати листя, так, щоб воно там не підсихало. Ось, але це іменно оприскування, а не полив в корінь. В принципі, це все. З вами був Тарас, рубрика «Тропічні рослини», а іменно банани. До нових зустрічей, до побачення.